85-річна жителька села Шляхтинці Михайлина Возняк розповідає, пральної машинки немає. 3 роки прати їй допомагає соціальна працівниця. Злишка, 100 штори, тюлі прати, та все треба прати. Що таке, та руками товче, а що тамка? Кинути в машинку, випері і все. То що не, та й добре буде. То я ще тамка. Соціальна працівниця Наталія Логін розповідає, обслуговує в Шляхтинцях 14 людей. Каже, допомагатиме їм і тоді, коли запрацює соціальна пральня. Буду приходила там на який день, на годину, де знали, буду брала речі, нести попрати, тоді буду приносила. Соціальну пральню облаштовують у підвалі місцевої амбулаторії. Зараз там шпаклюють стіни і проводять електрику. Після цього там встановлять 3 пральних машинки, розповіла директорка Центру надання соціальних послуг Байковецької сільської ради Оксана Яріш. Одна з них буде потужна, професійна, велика, в якій можна буде попрати там ковдру, подушку, якийсь верхній одяг, який можливо попрати в пралці, і 2 звичайних. Такі на дрібні речі, які можна буде завантажувати до 10 кілограмів. Сама пральна машина такої потужності буде коштувати більше як 120 тисяч гривень. Ну, крім того, звичайно, світло, вода, ресурси, людські ресурси, заробітна плата. Оксана Яріш показує, як виглядатиме соціальна пральня. Тут ми маємо приміщення, в якому буде прийматися брудний одяг. Тут будуть знаходитися корзини, буде знаходитися роздягалка для працівників. Далі в наступній кімнаті у нас є підведена вода. У нас є підведена вода і є виведено 3 місця для встановлення, зокрема, обладнання. Оксана Яріш каже, ремонт планують завершити через місяць. Мирослава Муквич, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.